Хлопця доправили до обласної дитячої клінічної лікарні з кульовим пораненням лівої скроні. Його прооперували. Вчора було проведено хірургічне втручання, видалені фрагменти кістки і ранячого об'єкта. Це була свинцева куля, випущена із пневматичної зброї. Також видалена внутрішньочерепна гематома. І також видалена внутрішньомозкова гематома. За словами матері, причиною конфлікту став телефон. Вони десь зустрілись, пересіклися з моєю вітю біля магазину. Він каже, да, я подивлюся твій телефон, забрав, дитина ж не може з мужиком битися. І все. І він побіг за ним. Він йому телефон цей не віддав. Прийшов додому, розплакався. Тут папа, давай Вітя підемо заберемо. Папа пішов туди, почав з ним розбиратися. Це і в ітогі витягнув травмати дитину два рази. За словами речниці Нацполіції в області Ганни Старчевської, чоловіка затримали та оголосили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Близько 2 години ночі до поліції надійшов виклик, що хлопцю 13 років влучили з пневматичної зброї у голову. Та він до лікарні доставлений з відкритою черепно-мозковою травмою. Так, під час перевірки цієї інформації було встановлено, що цю травму він отримав в одному з селищ Томаківського району під час конфлікту на тракторному підприємстві. Сторож помітив, як він щось шукає у речах чужих, таким чином вирішив хлопця або наказати, або спугнути. І вистрелив йому у голову. Вікторія Остатенко говорить, що син її не пам'ятає. От ніяк, він себе ніяк не чувствує. Якби сказати, хорошо, ніяк. От сидить, да, я його кормлю, їсти він почти не їсть, водичку пить, видно ж нього процес цей же, іде воспалительний. І він каже мені, хто ти така? Я кажу, я твоя мама. Кажу, у нас є ще братик Толя, у нас є бабушка. Він каже, хто це такі? Лікарі планують провести 2 операцію, аби дістати кулю з потилищної частини черепа. Я думаю, що неврологічний дефіцит минеться, і основні функції у нього відновляться. Хоча наслідки, звісно, можуть бути. Травма важка, куля пройшла доволі глибоко у мозок, пошкодила багато мозкових структур, і які будуть у майбутньому наслідки, важко передбачити. Богдан Дзвоник, Катерина Дегтярьова, Олександр Шалдибін. Новини 51-го.